Захворюваність на туберкульоз в області знизилась. Виставку, присвячену відкриттю Антарктиди, презентували в музеї. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Протягом 2019 року у порівнянні із 2018 захворюваність на туберкульоз на Миколаївщині знизилась майже на 5%. Одна з причин – амбулаторна форма лікування. Про це повідомила головна експертка управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації з питань фтизіатрії Євгенія Баненкова. Євгенія Баненкова говорить, епід ситуація із туберкульозом на Миколаївщині повністю контрольована. Основні показники захворюваності, поширеності та смертності в нас постійно, планомірно знижуються. Так, захворюваність у нас знизилась протягом 2019 року в порівнянні з 2018 роком на 4,7%. Смертність у нас знизилась на 17,6%. Майже. У нас зменшилась кількість хворих. Пріоритет у лікуванні туберкульозу на Миколаївщині у амбулаторних моделей. На даний момент у стаціонарі знаходяться хворі з відкритою формою туберкульозу. Хворі, які не є заразними для оточуючих, лікуються амбулаторно. Переважно у стаціонарі знаходяться лише бактеріовиділювачі. Можуть знаходитись хворі, які не є заразними, лише якщо вони у важкому стані. Тобто за важкістю стану, але лише до стабілізації стану з подальшою випускою на амбулаторне лікування та лікування в домашніх умовах. Захворюваність на туберкульоз знизилась і серед дітей та підлітків. У 2018 році – 25 дітей, у 2019-му – 10. Завідуюча дитячим відділенням фтизіопульмонологічного медичного центру Світлана Стригуль говорить, немає потреби тримати у стаціонарі дітей із небацилярною формою захворювання. У зв'язку з тим, що у нас нові накази, ми працюємо за інфекційним контролем, де хворі із небацилярними формами туберкульозу, переважно всі діти небацилярної форми. Вони повинні лікуватися в амбулаторних умовах, вдома. В інфекційні установи мають заходити тільки діти, хворі активним туберкульозом. Не мають сюди заходити на стаціонарне лікування діти з осередків туберкульозу, просто із латентною туберкульозною інфекцією, тобто ті, хто, грубо кажучи, не мають захворювання. Амбулаторні моделі лікування туберкульозу діють з 2016 року. Хворий знаходиться на стаціонарному лікуванні обмежений час – до моменту, коли перестає бути переносником інфекції. У цьому році впроваджені режими короткострокового амбулаторного лікування. Це режим 9-12 місяців резистентного туберкульозу і нові препарати – бідеквілін і деламанід, котрі раніше не використовувалися в режимах лікування в Україні. Такі моделі лікування сприятимуть подальшому зменшенню захворюваності на туберкульоз, говорить Євгенія Баненкова. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Моделі кораблів з експедиції відкривачів Антарктиди, навігаційні прилади та зразки рослинного і тваринного світу з найпівденнішого материка. У Миколаївському музеї суднобудування і флоту презентували виставку під назвою «Терра інкогніта». Ганна Бочева більше 40 років працює у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. На виставку жінку запросили колеги. Виставка дуже важлива і дуже потрібна. Якщо б ми просто так розповідали, а тепер ми вже бачимо. І не дарма вона має місце. Завідувачка каже, що вона триватиме довго, тому що це дійсно наша історія. Це наша гордість. Нашим миколаївцям, всім, від малих до великих, потрібно знати про це і пишатися все життя, що в нашому місті жили такі люди. Жив Михайло Петрович Лазарєв. Виставка називається «Терра інкогніта», тобто «Невідома земля». Це пов'язано з тим, що 200 років тому про існування Антарктиди ніхто у світі не знав. Зокрема, і члени експедиції Михайла Лазарєва, і Фадея Белінсхаузена. Саме 200-річчю відкриття цього материка і присвячена виставка, говорить завідуюча Миколаївським музеєм суднобудування і флоту Тетяна Мітковська. Чому Миколаїв, чому музей суднобудування? Тому що Миколаїв має безпосереднє відношення до цієї події. Миколаїв і Чорноморський флот. Ті люди, які відкривали Антарктиду, служили на Чорноморському флоті, неодноразово бували в Миколаїві безпосередньо в цій будівлі, тому що це найстаріша адміністративна будівля міста Миколаєва, дім головного командира Чорноморського флоту. Саме тут
і проживав близько 19 років Михайло Петрович Лазарєв, один з учасників експедиції, перебуваючи на посаді головного командира Чорноморського флоту і військового губернатора Миколаєва Севастополя. На виставці представлено більше 100 експонатів – від суден до зразків флори і фауни з південних морів. Серед них – макет шлюпу «Мірний», на якому пливли близько 190 членів експедиції, яку ініціював імператор Олександр І. Зверніть увагу, що це невеликі кораблі, які здійснили кругосвітні плавання. Приводились до руху вони за допомогою вітрил. Тобто не було ще сучасних і навігаційних приладів, і електроніки. Все це відбувалося в умовах дуже-дуже складних, і люди екіпіровані були достатньо теплим одягом, були великі запаси їжі, це була солонина, це були сухарі. Бралося все для того, щоб люди не хворіли цингою. Плавання тривало декілька місяців транзитом через Австралію. Маршрут експедиції шлюпів «Мірний» і «Восток» намальований у одній із зал музею. На потолку музею ви бачите дуже на стелі музею ви бачите дуже гарну розу вітрів із зображенням Антарктиди і шлях експедиції Берінгаузена і Лазарєва, яка відбулася у 1819-1820 роках. Ви бачите, маршрут дуже складний. Кілька разів вони підходили до материка, але не змогли його виявити. Взимку 20-го року вони перезимували в Австралії, і вже після цього перезимування вони зуміли вже з нової спроби досягнути материка, який потім вже став називатися Антарктида. Виставка триватиме більше року, тому що експедиція відкривачів Антарктиди завершилася у 1821 році, сказала завідувача Миколаївським музеєм суднобудування і флоту Тетяна Мітковська. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це все, я передаю слово ведучій ранкового шоу «Новий день» Тетяні Макушевій. Більше новин за півгодини. Побачимось.